багато складів команд. Шахтар. Андрій П'ятий у воротах, 30-й номер. Другий Богдан Будко, 19-й Факундо Феррейра. Ось такий склад від Паулу. Щодо Зорі. У воротах Андрій Лунін. Захист 24-й. 20-й Олександр Караваєв, 19-й Максим Луньов, 95-й. Сон ще лівіше віддає на Ісмаїлі. Відбивається Тимчик. Але як класно зараз Марлос грає, фінтить обіг. Ну тут і Сваток завадив Марлосу. І зараз яка помилка була у Чечера. Лунін кілька разів рятує свою команду. Давайте дивитися ще раз цей епізод. Не Чечер, звичайно, що Прима помилився, який тільки-но вийшов на футбольне поле. Вийшов і одразу напомилявся і створив неймовірну перспективну атаку. Тайсон із м'ячем. Тайсон б'є повз ворота. Рикошет там був. Все ж таки буде виконаний цей кутовий. Ще один навіс. Штрафний удар. Лунін! Помилка редакторів, що Юрій не нападником вказаний, а на юстрі Громов. Давайте ще раз цей повтор подивимося. Зоря захищається. Смаїлі. Його навіс. Будко! Шахтар знову заволодіває м'ячем і знову може бути гольова атака. Тайсон! 1-0. Шахтар забиває. Арбітер вказує на центр. Просто в кінці другого першого тайму. А все почалося з швидко. Просто вони швидко розіграли штрафний. Зробили вертикальний пас. Тайсон прорвався вперед. Тут не дуже добре обробив м'яч Факундо Феррейра, але розібрався Марлос. Марлос розібрався, і ніхто не стежив за Тайсоном, який продовжив свій шлях до воріт Зорі. Якось дуже і дуже просто така вертикалька правим флангом. Абсолютно вільна у нього зона. Простріл від Будка. І ще один удар по воротах в притул. Будка. Взагалі обігрується з Тайсоном, тут Тимчик ставить корпус, але не виграє свою дуелі, знову рятувати. Не дограв. От тут примудрився Ісмаїль. Відбивати в притул, ще один удар Фреда. Ще один удар. Самі 14-1 по ударах, це дуже красномовно. Почуємося вже після перерви. Ось Марлос нарешті м'ячем заволодіває. Феррейра. Феррейра розвертається. Тайсон. Лунін. Марлос навішує з кутового. Чергова небезпека. І знову Лунін. І не тільки українські, а західні ЗМІ пишуть. Підключення Будка чудово. Зараз правим флангом. Пас на Феррейру. І як же просто Шахтар забиває черговий гол у цьому поєдинку. І це вже надзвичайно складна ситуація для Зорі. Ну як? Як проспали зараз Будка? Як забули про Феррейру? Атака в дві передачі через усе футбольне поле. Не треба вигадувати велосипед, якщо можна забивати таким чином. Фред і Тайсон біля м'яча. Б'є Фред, обвідний удар. Вибиває Ордець. Тимчик. Тимчик ледь на ворота влучив. Навряд чи він зря чи бив, але поцілив. Продовжується атака Шахтаря. Тайсон обігрується з партнером. Б'є повз ворота. Поговоримо. Ух, який момент! Юрій однозначно в цьому епізоді був в офсайді. І зараз дуже неприємне порушення правил було від Опанасенка. І одразу червона картка. Знайшов правого захисника в атаці. Опанасенку заслуговував він напряму червону. Ну, насправді це дуже необережно. І такі епізоди, гра прямою, ну...
Ще одна подача. Лунін помиляється і 3-0. 3-0 Шахтар забиває. Кайода ледь не першим дотиком відзначається. Як мінімум 3. І знову Шахтар не пропускає. Ну, тут втратив позицію Лунін. Лунін, який зіграв неймовірний матч, який зробив дуже велику кількість сейвів. У цих останніх секундах помилився і подарував м'яч Кайода. В першу чергу, я думаю, що питання в дуже сильній грі від Шахтаря. Ну, ще бійки нам не вистачало. Бразилець пішов на бразильців. Юрі може з півоберта запалитися. Жовту картку отримує Юрі. Попереду боротьба за бронзу для Зорі. Попереду дуже багато важливих поєдинків і треба себе зберегти для них. А не битися там зі своїми співвітчизниками чи з Давидом Хачалавою. От Фред же.